У січні 2015-го друзі та рідні більше тижня перебували у страшному незнанні. Сподівалися, що звістка про загибель Сашка Чернікова в бою під Спартаком – помилка. На жаль, попереду був біль утрати. Багатьох він і досі не відпускає. Однокурсники, колеги та військові разом з викладачами факультету зійшлися на думці, що майбутні журналісти мають знати, кого наслідують. Так і обрали місце для меморіалу – там, де кожного дня проходять студенти. Саша, за нашою спільною, я думаю, всіх одногрупників, всіх людей, всіх друзів, хто його знав, всіх його знайомих, уявленням, я думаю, це був великий такий кусок позитиву. Саша був людина честі, людина совісті, людина, яка дуже цінувала свободу і незалежність. І саме тому і хотілося тут відкрити цей пам'ятний знак, тому щоб майбутні журналісти знали ціну свободи, ціну незалежності. 30 років йому сповнилось, ми відмічали на природі, і от він повернувся тоді, обнімав, спрашував, як у нас справи, а ми, ну що ми, у нас-то добре, Саша, як ти? Он, да, все отлично, нормально, все, мы веселим. У него всегда все хорошо. Он нас оберегал всегда, и ну, я надеюсь, он и там сейчас тоже с нами. Очень любим. Каждый день вспоминаем. Каждый день. За згадками братьев по зброї Олександр був людиною відданою та надійною. Когда у нас между вторым и третьим выездом, мы готовились к выезду в январе 2015-го, было распределение по машинам, мне сказали, что на мою машину попадает наводчиком Черников. Я сразу успокоился, понял, что все хорошо, это человек, на которого можно будет положиться от и до, это человек, который сделает все, что от него будет требоваться. Я не видел самого момента гибели, так получилось, что нам нужно было отходить с наших позиций, и Саша остался прикрывать отход. Автор фото, яке використали для меморіального стенду, із трепетом згадує історію світлини. Ну, так сталося, що це одна із небатьох зустрічей з ним була. І ця світлина, яка от зараз на дошці, ну, була зроблена саме в той час при цій зустрічі. Ну, можливо, саме в цьому фото він, ну, він буцімто і трохи сумний, але є його нотки веселості, ті, які були йому притаманні завжди. У місті вже є вулиця Олександра Чернікова, де навесні, ймовірно, з'явиться ще одна пам'ятна дошка на його честь. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.